Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 104 тисяч 560 осіб ліквідовано, танків 3 тисячі 18, бойових броньованих машин 6047, артилерійських систем 2004, РСЗВ 423, засобів ППО 212, літаків 283, гелікоптерів 268. Автомобільної техніки та автоцистерн 4675, кораблів та катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1 717, крилатих ракет 653, спеціальної техніки 179. Дані уточнюються.